Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Володимиром Фасенко. І вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Дуже раді вас бачити. Давно не бачили. Дуже нам приємно, що ви до нас завітали. Слухайте, пане Володимире, допоможіть розібратися ось цією історією. Багато думок навколо точиться. І такі питання дивні задають. От дивіться, от одне з таких питань – це стосовно Китаю. Давайте з Китаєм розбиратися. Китаю на сьогоднішній день вигідніша, я не знаю, економічно, геополітично, вигідніша наша війна продовжувати, ну дивіться, там ослаблювати Росію, дешевий дисконт, чи ні? Чи якісь просувати свої, я не знаю, угоди, у ці геостратегічну безпеку, всю цю історію. От що для нього вигідніше? Інтереси Китаю до війни між Росією і Україною, вони дуже суперечливі. Китаю не стільки вигідно, скільки, в принципі, скажімо так, відповідає його стратегічним інтересам протистояння між Росією і Сполученими Штатами. Тому що не тільки Росія, але й Китай розглядає війну проти України, Росії проти України, як війну з Сполученими Штатами. А отут позиції Китаю і Росії, вони майже співпадають. І в Китаї вважають, що ця війна, вона послаблює Сполучені Штати і, в принципі, Росію. Робить їх залежними від Китаю, особливо Росію. З Штатами складніша ситуація, але навіть той факт, що от зараз Сполучені Штати активно намагаються домовлятися з Китаєм, переконувати, щоб він не співпрацював з Росією, навіть це, скажімо так, піднімає статус Китаю. В цьому сенсі певні вигоди є. Але економічно Китаю ця війна, як і взагалі погіршення міжнародної ситуації, міжнародна нестабільність не відповідає їх інтересам, оскільки це створює проблеми для міжнародної торгівлі. І в цьому контексті Китай не зацікавлений в тому, щоб міжнародна ситуація вийшла з-під контролю, щоб розпочалася, наприклад, нова холодна війна, яка може розділити світову економіку на протилежні сегменти. А Китай якраз побудував своє економічне процвітання завдяки активній ролі в економічній глобалізації. Китай став світовою фабрикою. Правда, зараз потрохи втрачає цей статус, але тим не менш, Китай залежить від міжнародної торгівлі. Ну і ще один важливий момент. Китай активно зараз намагається реалізовувати роль такого світового миротворця. Так, І трошки їм вдалося, наприклад, налагодити стосунки між Іраном і Саудівською Аравією два роки тому, ну півтора року тому приблизно. І вони намагаються те саме зробити із припиненням війни між Росією і Україною. Але не дуже виходить. Тому я думаю, що от цю роль вони будуть намагатись грати і далі. Але треба нам розуміти, що і політично, і значною мірою економічно Китай тісно пов'язаний з Росією. Він набагато ближче до Росії, ніж до нас. Хоча у Китаю ще більше економічні стосунки з країнами Заходу, із Європейським Союзом, США. Це теж, до речі, їх економічний інтерес. Тому їм невигідно йти на пряму конфронтацію з Заходом. Краще підтримати діалог і, ну скажімо так, розширювати глобальну конкуренцію. Це теж, от, між іншим, причина, чому вони не хочуть йти на загострення відносини, не можуть перейти на бік Росії. Але підтримувати Росію не прямо, посередковано, вони будуть. І в питання про умови завершення війни вони скоріше будуть на боці Росії, ніж на нашому боці. Знов таки, тому що нас підтримують Сполучені Штати, Захід в цілому. Перемогу України Китай розглядатиме як перемогу США. І саме тому він не буде сприяти нашій перемозі, не буде переходити на наш бік, тому що нас підтримують Сполучені Штати. Але і прямо підтримувати Росію, виправдовувати нинішню війну, Китаю теж не вигідно. Тому от Китай обрав для себе позицію відносного нейтралітету і роль такого умовного миротворця. Окей, слухайте, ви згадали за США, я згадав оце, ну слухайте, колеги мої, хворі на клікбейт, от вони полюбляють такі заголовки. Ультиматум Блінкена. Що там Блінкен?
Ні, ну дивіться, ну це перебільшення. Да. Американці, да, жорстко заявляли, причому не тільки Блінкен. Вони, да, тиснуть на Китай. Відверто, публічно говорять про те, що Китай має припинити підтримку Росії. Тому що, ну, там немає прямої підтримки, в тому сенсі, що Китай не постачає зброю Росії. Китай, ну, скажімо так, активно торгує з Росією, але все ж таки не підтримує цю війну. Тому прямої підтримки немає. Опосередковано, безумовно, Китай наживається на цій війні, він отримує дешеві енергоносії з Росії. Я думаю, що, ну, як свідчать різні джерела, йде постачання через Китай різних електронних компонентів, товарів подвійного призначення, але справедливості ради треба сказати, що, на жаль, така умовна допомога Росії, ну, торгівля різними підсанкційними товарами, вона здійснюється багатьма країнами світу. Туреччина та сама, пострадянські країни, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, багато хто це робить. Вони купують на Заході, а потім перепродають росіянам. Тому Китай приблизно таку саму позицію має. Але американці тиснуть. Певний ефект від цього є. Зокрема, найбільші китайські банки, вони не працюють в Росії. Уникають цього, тому що їм, вони працюють в США, в Європі, і вони знають, якщо вони будуть працювати в Росії, все, вони підпадають під санкції. Тому вони цього уникають. Але купа є різних маленьких, середніх банків, фінансових установ, через які росіяни проводять свої платежі. І, ну, скажімо так, так чи інакше, ну, от, торгівля здійснюється саме на такому рівні. Так що тут теж ситуація суперечлива. Ультиматуми, ну, можна назвати це і ультиматумом, але умовно. Тому що от і Байден в розмові з Сі Цзіньпіном сказав, не треба допомагати Росії. Приїжджала до Китаю вже не перший раз міністр фінансів. І вона активна, публічна в Китаї вела розмови про те, що є санкції, що є ті китайські компанії, які будуть активно співпрацювати з Росією і допомагати під санкційними товарами, вони будуть під американськими санкціями. Китаю це не подобається, Китай це критикує. Але тим не менше американці тиснуть, якийсь певний ефект це дає. Але Китай не буде виконувати настанов США, тому що вони, знаєте, перефразовуючи відому радянську фразу з якоїсь там ще радянської пісні, у совєтських собственна гордість. От у китайських собственна гордість теж. Вони теж пихаті, вони відчувають себе великою державою, суперником США. Тому, да, вони можуть прислухатися до позиції США, як і Китай прислуховується до позиції Китаю, але виконувати їх настанови, безумовно, не будуть. Так, дійсно, тільки вчора дивився, у них тільки чаю історія 2000 років. Ну, там не тільки історія чаю, знаєте, є таке прислів'я, його приписують Деголю, що в країні, в якій більше 200 сортів сиру, не може не бути демократії. Ага, так. Але в Китаї, я думаю, що не сотня, навіть тисяча сортів чаю. На жаль, це не сприяло демократії. Демократії. Да. Але тим не менш, да, ну, безумовно, велика історія у Китаю. Розумієте, от що, скажімо так, споріднює Китай і Росію? Ага. Оце важливо в стосунках з Заходом. Це образи на Захід. Ну, є ідеологічна компонента. Сприйняття тих самих Сполучених Штатів як конкурента ідеологічного, от, і в Росії, і в Китаї до НАТО ставляться негативно. Ну, Китай хоча б формально, ну, не тільки формально насправді, але за традицією політичною, він залишається політично-комуністичною державою. Економічно це така вже класична капіталістична країна, але політично, ідеологічно вони комуністична держава. І це теж їх споріднює з пострадянською, посткомуністичною Росією. Ну і от сприйняття США як головного конкурента, головного противника, потенційного противника. Це їх споріднює. Але крім того, образа на Захід. Історична образа на Захід. У Путіна це є. Ну, от відома його фраза про розпад СРСР як найбільшу глобальну геополітичну катастрофу ХХ століття. І у Китаю.
Ну, вони ображені за опіум на війні, за те, що було на початку 20-го століття. Ну і не тільки. І тому ця образа теж об'єднує їх з Росією. Але в той же час от якраз економічні інтереси Китаю значною мірою пов'язані з Заходом, і вони не хочуть їх розірвати. Слухайте, ну я так, щоб додати тільки можу, що ну і російські братушки також, вони пам'ятають, як російські братушки прийшли, коли японці в них робили каку, а прийшли російські братушки і віджали території. Отака була ще історія. Ну що, ні? Ну було ж? Було. Ну, це так, да. Ну Китай, да. До Росії, до речі, теж у них своєрідне ставлення. Вони зараз мають з Росією партнерські стосунки. Багато хто з експертів каже, що ну, от якщо порівнювати навіть часів комуністичного Китаю, Китаю Мао Цзедуна, з моменту створення Китайської Народної Республіки 49-го року, то, можливо, зараз, ну, крім там, перших років, коли теж була дуже велика дружба між Китаєм і СРСР, ну, до часів Хрущова і критики культу особистості Сталіна, потім почалося охолодження. Але от за останні ну, років 70 це найкращі стосунки між Росією і Китаєм. От такі оцінки, вони дійсно дуже активно зблизились і політично. Є, до речі, військове партнерство, там спільні військові навчання, економічно. Зараз теж товарообіг Китаю з Росією, чому американці попереджають Китай, він збільшився за два роки війни. Але в першу чергу за рахунок того, що Китай став набагато більше купувати відносно дешеві російські енергоресурси. Ну і виходить на деякі російські ринки. Наприклад, автомобільний ринок в Росії. Да, ну він зараз майже повністю під Китаєм. Раніше там були і західні авто, і японські, і південнокорейські. А зараз просто тотально домінують китайські машини. І оце теж от свідчення того, що Китай поступово просувається в Росії і закріплюється там на плацдармах. Але у них ставлення до Росія своєрідна. Навіть в громадській думці, ну, так умовно, в Китаї громадська думка, безумовно, теж є, але не так, як в демократичних країнах. От соцмережі, там публікації окремі. Росіян теж розглядають як частину глобального Заходу. Це не, вони, на відміну від Росії, яка вважає, що вони вже частина Сходу, частина Азії. Ні, їх не сприймають як азіатів, да. Як там колись Блок писав про да, скіфами з розкосими і жадними очами. Ну от не сприймають їх як скіфів. Хоча скіфи, цікаво, до речі, не були азіатами, вони скоріше мали іранське походження. Так. Але так чи інакше, от білі варвари, от це дуже часто. Білі варвари, так. Да. Білі бородаті варвари, це от по відношенню до росіян. Тому вони чужі. І Китай ставиться до Росії скоріше прагматично. Він використовує російський ресурс, природні ресурси, енергетичні ресурси. Протистояння США чим важливо для Китаю Росія? Тому що це країна з формально найбільшим ядерним потенціалом в світі. Так. А у Китаю ядерних ракет, ну, ракет з ядерними боєголовками набагато менше. І тому Китай важливий як потенційний союзник. Але все ж таки Китай, наприклад, ну, от, на відміну від Північної Кореї і Ірану, немає таких тісних воєнних стосунків з Росією, трошки все ж таки тримає дистанцію. Він скоріше використовує Росію, зокрема, от свої політичні торгівлі з Штатами, з Європейським Союзом. Вони грають таку, я б сказав, довгу і гнучку, певну мірою тонку гру. По-китайськи грають. Росіяни так іноді в лоба діють, прямолінійно, а китайці роблять таку більш гнучку і більш тонку політичну гру. Згоден з вами. Слухайте, ну тут якраз наступне питання. Тут поєднання сирів та чаю. Макрони. Так, гарна, до речі, гарна формула.
Ну, тут знаєте, що ще об'єднує? От ви правильно, це натяк на те, що от Сі Цзіньпін має найближчим часом приїхати до Франції. Це його такий зворотній візит, тому що минулого року приїжджав Макрон до Китаю. Його, до речі, зустрічали з Помпою, з великим таким, з такою великою пошаною. До речі, на контрасті з Урсулою фон дер Ляйн, яка теж приїжджала до Китаю, її більш прохолодно зустрічали. Ну, тому що вона має більш жорстку позицію до Китаю. Шольцем зараз от теж така була прохолодна, однозначна історія. З ним зустрічалися, мали контакти, але все ж таки от в стосунках з Францією Помпи і цієї китайської пошани було більше. І от зараз Сі Цзіньпін приїжджає до Франції. Про сирий чай це дуже гарно, але там є ще одна тема, яка їх споріднює певною мірою. Ну, не споріднює, а, скажімо так, зближує. У Франції є теж свій антиамериканізм. Він інший, ніж у Китаю, не ідеологічний. Це, скоріше, знаєте, теж такий комплекс колишньої великої держави. Франція – колишня імперія, але колишні імперії, вони завжди пам'ятають про своє імперське минуле, про статус великої держави. І у Франції ще з часів Деголя, от теж парадокс, Франція Деголя була союзником США і в часи Другої світової війни, але саме тоді виникло охолодження. У Деголя теж там були свої складнощі в стосунках з американськими лідерами. І Деголь, коли вже став президентом Франції в 58-му році, він побудував таку автономну політику безпеки Франції. Вони навіть вийшли не з НАТО, а з військової організації НАТО. Потім повернулися, але тим не менш, от Франція зберігає свою особливість. Вони так на особицю тримаються окремо трошки. І постійно заявляють про своє прагнення лідерства, як мінімум в Європі. І от зараз у Макрона щось подібне проявляється. Макрон останнім часом, от навіть публічно нещодавно, він виступав з лекцією в одному з французьких університетів. І це така була промова візіонерська. І це заявка на лідерство Франції в Європі вже не перший раз. І в тому числі Макрон акцентує увагу на тому, що, бачите, американці можуть вийти з Європи, можуть не дотриматись своїх безпекових зобов'язань, тому ми маємо самі взяти на себе забезпечення безпеки Європи. В принципі, правильна теза. Він пропонує Європі це зробити, тому що Європа, як з'ясувалося, не готова. Навіть до повноцінної підтримки України не готова, що ми, на жаль, бачимо зараз. Зараз намагаються змінити цю ситуацію, але тим не менш. Ну і, звичайно, Макрон хоче ще і просунути роль Франції як головного захисника об'єднаної Європи, оскільки у Франції є ядерна зброя. Так. А Велика Британія зараз інша ядерна держава в Європі. Вона зараз поза межами ЄС. І тому от Макрон претендує на роль такого головного захисника Європи, хоча німці не дуже з цим погоджуються. Тому от певний такий не критичний, не антагоністичний, але певний, скажімо так, антиамериканізм у Макрона і у Франції він є. І китайці намагаються теж використати в своїх інтересах. Китайці взагалі, вони бачать, бачать от нюанси в стосунках між різними західними державами, бачать протиріччя інтересів між Європою і США. І намагаються на цьому грати. До речі, як і росіяни. Просто у росіян інакші методи, і вони діють більш грубо, більш прямолінійно. А от Китай, скоріше, економічна і політична це намагається використовувати. Не завжди з успіхом, але вони грають на протиріччях між Європою і Сполученими Штатами. Згоди. Ну і в Китаї поле для гри більше, для маневру. Безумовно, так. У Російської Федерації. Слухайте, окей, зустрінуться вони, а вони зможуть народити якийсь ось спільний, я не знаю. Слухайте, я сприймаю це як якусь глобальну систему ось безпеки. Я не сприймаю це як нашу мирну угоду. Ми будемо заключати мирні угоди, якщо будемо заключати. Це наша прерогатива. Я розумію, що всі ці розмови є про якусь глобальну систему безпеки у Європі, у світі. Отут вони зможуть народити цю історію?
Ну, поки що таких ініціатив у Китаю немає. Ага. От, щоб Китай запропонував якусь власну концепцію, нову концепцію світової безпеки, ні, такого немає. Ага. Китай хоче зберегти нинішню систему, трошки її, скажімо так, підрихтувати під себе, посилити свою роль. Китай прагне, і вони цього не приховують, такої двохполярної структури міжнародних відносин. Один полюс – це США, інший полюс – Китай. Оце, до речі, важливо, тому що вони не бачать в цій конструкції іншого полюсу – Росії. Ага. І чому Китаю невигідна, наприклад, повна перемога Росії в війні проти України? От я вже сказав, що невигідна перемога України, тому що це вони будуть сприймати як перемогу США. Але Китаю невигідна і повна перемога Росії. Тому що тоді геополітичні амбіції Росії значно зростуть, і Росія буде претендувати на роль окремого полюсу в міжнародних відносинах. А Китаю це невигідно. От Китай хоче двохполярної системи. Вони для цього використовують ООН. Там вони дуже часто разом з Росією діють, ну тому що обидві країни мають право вето. Але от Китай намагається зараз перехопити лідерську роль в БРІКС. От ще одна організація, вона раніше була суто неформальною, такий клуб по інтересах незахідних країн, де були от Бразилія, Росія, Індія, Китай. Там є свої протиріччя, наприклад, між Індією і Китаєм. Індія, скажімо так, близька достатньо Заходу, має активні стосунки з західними країнами, але зараз от активно торгує із Росією. Тому організація суперечлива. Раніше політично там більше домінувала Росія, але економічно зараз домінує Китай. От Китай вибудовує свою інфраструктуру, але це скоріше інфраструктура такого глобального впливу, економічного і політичного впливу. Це небезпекова структура. От якщо західний світ побудував безпекову структуру НАТО в першу чергу, ну і були також і є договори і міждержавні, і між різними країнами могли декілька держав мати такі договори безпекові, особливо от США з країнами Азії, Тихоокеанського басейну. У США там активні стосунки, і не тільки з Тайванем, там Австралія, Зеландія, багато інших країн. І от США побудували таку систему ще в часи холодної війни. Вона трошки змінилася, але в принципі ця інфраструктура безпекова залишається. Китай поки таких спроб не робить. До речі, зазначу, от ви згадали і нашу формулу миру, яка буде обговорюватись на глобальному саміті миру в Швейцарії. Але там же от складова, там же не тільки про нашу позицію, як завершити війну з Росією. Це наша стратегічна позиція. Вона надовго. Тому що не всі цілі можуть бути реалізовані найближчим часом. І, можливо, навіть війна може і припинитися на певний час. Але ми будемо прагнути ну, там, добиватися і повного звільнення окупованих територій, і відшкодування збитків, які завдала Росія Україні під час війни, ну і так далі. Там покарання військових злочинців. Але в формулі миру декілька пунктів стосуються глобальної безпеки. Це енергетична, ядерна безпека, продовольча безпека. І отут, до речі, є важливі складові для глобальної системи. І тут можна вести діалог із Китаєм, з країнами глобального півдня. От я думаю, що українське керівництво зробило дуже важливу роль, зіграло дуже важливу роль в тому, що запропонувало таку дискусію. Тому що це фактично намагання розпочати розбудову нової, більш справедливої системи міжнародних відносин. Тому що стара система, яка була сформована після Другої світової війни, трошки помінялася, але залишилась в основі ну, такої ж після розпаду Радянського Союзу. От ця система погано працює. Ми бачимо ООН, ОБСЄ зараз практично не працює. Да. І деякі інші організації також не дуже виконують свою роль. І тому от Україна пропонує фактично створювати нову безпекову інфраструктуру. Не по військових питаннях, ну тому що тут є НАТО, і тут навряд чи можна знайти згоду різних країн світу. А от в тих питаннях, які об'єднують більшість країн, от продовольча безпека, ядерна, енергетична,
І так далі. Торгівельна безпека, до речі, от те, що зараз важливо і для Заходу, і для Китаю. От в цих питаннях, я думаю, що можна налагоджувати діалог із тим самим Китаєм. Тому що от в цих питаннях, да, можуть наші інтереси певною мірою поєднуватись. Згоден з вами, слухайте, дійсно великою перемогою буде. Чим більше країн залучиться на цю конференцію, цей саміт, тим краще, мені здається. І це лише початок. От важливо, що це теж гра вдовгу. Не просто там разовий захід, а це майданчик, на якому можна продовжити діалог з країнами глобального півдня. І це наш діалог не тільки з країнами Заходу, а саме з країнами глобального півдня. Так, я розумію. І це піднімає наш статус. Ми, знаєте, ми не тільки регіональна держава в цьому контексті, а ми виходимо на більш широкий глобальний простір. І це те, що я вважаю дуже важливо для української дипломатії. Це дає нам можливість грати і формувати стосунки з іншими країнами не тільки в питаннях, які стосуються нашої війни з Росією. Безумовно, це на першому плані, але в більш широкому контексті. Так що ми таким чином піднімаємо роль нашої країни в глобальному контексті, в цілому в міжнародних відносинах. Згоден з вами. Так, слухайте, давайте до наших перейдемо історії. Від відходження від всіх, від Європейської конвенції прав, свобод, вплине на нашу євроінтеграцію? Слухайте, взагалі всі про це буркочуть, всі не газують. Да. Дивіться, ну насправді тут немає ніякої великої сенсації. Я не гадаю, просто у нас, знаєте, так все швидко змінюється, що ми багато чого забуваємо, те, що у нас було і не так давно. Коли розпочиналася гібридна війна Росії проти України, ну я маю на увазі окупацію Криму, потім війна на Донбасі. Я точно зараз не пам'ятаю рік, треба перевірити, але ми вже робили подібні заяви. Тоді не було воєнного стану в Україні. Ну, суто політичних причин, щоб можна було провести вибори тоді в 2014 році, потім в 2015 році місцеві вибори. Ну, і не хотіли, скажімо так, там, да, це ж могло завадити і там, тоді мінським переговорам, переговорам в нормандському форматі. Тому тоді не вводили воєнний стан, хоча було багато закликів до цього. Але тим не менш, обмеження були. І тоді українська сторона якраз теж зверталася і до європейських структур. А йдеться про структуру Ради Європи, тому що Європейський суд з прав людини якраз працює от, в рамках різних конвенцій, які укладалися от, в межах Ради Європи. Зокрема, це стосується конвенції з прав людини. І тоді теж ми вводили обмеження, але вони стосувалися лише Донбасу. Лише Донбасу, зони бойових дій. Да. Але така сама ситуація. Для чого це робиться? Тому що вже є позови. Позови в Європейський суд з прав людини. Ну, частина позовів вона до Росії, причому значна частина, за відшкодування, за і збитки, і втрати, які виникли внаслідок російської агресії. Але є позови, які стосуються обмеження прав і свобод. І тому українська сторона попереджає, я так думаю, що це треба було зробити ще насправді в 22-му році. Можливо, і були, але не так публічно. Да. У нас воєнний стан діє з першого дня війни, і воєнний стан обмежує права і свободи. Ну, от, зокрема, вибори не проводяться, і це підтримується громадською думкою. Є інші обмеження. Це неминуче, це міжнародний досвід, і міжнародне право це допускає. В умовах війни, на жаль, але неможливо в повному обсязі забезпечити права і свободи. І саме про це і попереджає українська сторона. Суто юридично це означає, що ну, коли будуть позови, наприклад, з боку когось, наприклад, деяких наших громадян, які виїхали за кордон, не хочуть ставати облік, да. Да, можуть бути позови, але ну, є пояснення. У нас війна, масштабна війна і воєнний стан. Юридично це дуже важливо. Чи завадить це європейська інтеграція? Додивіться, обмеження у нас діють з першого дня війни, вже більше двох років. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу вже в 22-му році. Да, переговори зараз, от, ну, рішення про переговори вже є, самі переговори, ну, зараз узгоджується дата. Дата, порядок денний, коли вони розпочнуться. Ми
дуже швидко зараз рухаємось шляхом європейської інтеграції. Набагато швидше, ніж ми рухались до 22-го року. От такий парадокс. Цікавий парадокс. Так, і це якраз спростовує цю думку, що от обмеження нам завадять. Нам може завадити війна. Війна. Ну, безумовно, там є протиріччя суто економічні, які ми побачили на кордоні з Польщею, і не тільки з Польщею. От це проблема окрема, але вона буде вирішуватись під час переговорів, як свого часу ті самі поляки вирішували такі ж проблеми з Німеччиною, да, там, або Німеччина з Іспанією, вірніше, Іспанія з Францією і так далі. Таких прикладів багато. Але от чому війна може завадити? Якщо війна затягнеться на багато років, і ми за цей час вийдемо на фінальну стадію європейської інтеграції, ну, якщо все буде добре, і от ці темпи європейської інтеграції, які зараз є, вони будуть дотримуватися і далі, от тоді на фініші може виникнути проблема. Деякі країни, от такі, як Угорщина, наприклад, і не тільки, вони можуть сказати, ну, бачите, іде війна Росії з Україною, тому ми не можемо прийняти зараз... Тому не проблема, можуть також дійсно використовувати, але суто формально, як привід, обмеження прав і свобод, але це буде формальний аргумент. Головне сам факт війни між Росією і Україною, оце може використовуватись, на жаль. Так, от про це треба пам'ятати, тому фіналізація нашого вступу до Європейського Союзу, вона відбудеться вже після завершення війни. Я думаю, що така сама історія, просто в інших формах буде і з нашою інтеграцією до НАТО, просто там буде це, ну, трохи інакше розвиватися. Але от права і свободи, ну, це тимчасова ситуація, обмеження прав і свобод. Ну, заспокоїли трохи. Дійсно, от питання демократії, рівня демократії, це буде одне з ключових питань, як там боротьба з корупцією, структурні реформи. Це одне з ключових питань європейської інтеграції. І як тільки війна закінчиться, я думаю, що ми повернемося до нормальної практики демократичних виборів. І якраз Європейський Союз, європейська інтеграція будуть нашим таким і запобіжником проти якихось авторитарних тенденцій. І будуть нас постійно підштовхувати, щоб ми не гальмували в нашому демократичному розвитку, щоб ми швидше розвивалися. І у нас слабке місце насправді. Це не відсутність там демократії чи обмеження от, в правах і свободах. Да. Наше слабке місце – відсутність правової держави, корумпована судова система, відсутність верховенства права. От це проблема. От над цим треба буде працювати, і Європейський Союз нам тут буде допомагати. Європейська інтеграція буде рушійною силою в цих процесах. Згоден з вами. Слухайте, наостанок запитаю вас про ці, про от якраз консульські обмеження. А вони якось пов'язані з виборчим процесом? Бо я там чув якусь дивну теорію, все, відрізали 15 мільйонів, щоб тут приймати тут фальсифікацію. По-перше, нема ніяких 15 мільйонів. Ну, офіційно в Європейському Союзі зареєстровано, ну, зараз вже менше 5 мільйонів українців. Можливо, там, якщо рахувати з іншими країнами, які не входять до складу Європейського Союзу, потім не всі ж, можливо, зареєстровані як біженці. Да. Ну, хай буде там більше 5 мільйонів. Але от цифра приблизно 5 мільйонів. Абсолютна більшість цих людей – це жінки і діти. Коли говорять про чоловіків, то ну, за різними оцінками, там, ну, максимальна цифра, яку я чув, близько 600 тисяч. Я також чув, так. Да, ну, є такі оцінки. І то там частина людей, вони, наприклад, мають вид на проживання в відповідних країнах, там, від Польщі до Іспанії. Тому що там вони знаходяться на території цих країн ще раніше, не до російського вторгнення. Потім є студенти, які навчаються, які не підпадають під мобілізаційні умови, ну і так далі. Неоднакова і неоднозначна ситуація. Але це не стосується виборів. Про вибори, до речі, думають на перспективу, і нам наші партнери з різних демократичних міжнародних організацій, які піклуються якраз про якість виборів, і, до речі, наші партнери з Європейського Союзу, вони нам радять, щоб ми, наприклад, зміни до виборчого закону підготували заздалегідь.
Тому що, ну от уявимо собі, війна закінчується. Супер, закінчується, що ви сказали про це. Да. Але все рівно декілька мільйонів наших співгромадян будуть знаходитись на території Європейського Союзу. І не тільки Європейського Союзу. І вони мають взяти участь в виборчому процесі. І тому треба узгодити процедуру, як вони будуть голосувати. Розглядаються різні варіанти. І у нас всередині країни немає єдності, от як голосувати. Ну, тому що більшість експертів і більшість політиків категорично проти електронного голосування. Категорично. Там з різних причин, в тому числі з безпекових. Але, наприклад, є процедура голосування поштою. Ну, вона теж викликає певну критику. А для того, щоб організувати голосування в консульських установах, от де зараз виникли проблеми, ну, не готові вони до такої кількості людей. От зараз проблема виникла, ну, от чоловіки вирішили, ну, щоб не чекаючи, коли почне, коли набуде чинності закон про мобілізацію, от вони вирішили там отримати всі свої документи. І відразу виникла проблема, організаційна навіть проблема. А от уявимо собі, та сама Польща, там зареєстровано більше мільйона українських громадян. От організувати голосування... Ой, це ой-яй-яй. Голосування, ну, практично неможливо. Я двічі голосував за кордоном. Двічі. Один раз от голосував ще в 98-му році в посольстві України в США, в Вашингтоні. Але, ну, голосують декілька десятків, там декілька сот людей. Ну, в Штатах там звозять сотні українців, ті, хто хочуть, з різних міст, звозять їх в Вашингтон, ну і там в інші міста, де є консульство українське, їх там небагато, на жаль. От як бути в тій самій Польщі? Да, в Німеччині зараз багато наших людей. Тому на вибори це не впливає. Ніхто не збирається їх відрізати. Люди ці мають повне право на участь в голосуванні. І проблема зараз не в тому, що там вони не будуть отримувати консульські послуги. Нинішні обмеження, вони тимчасові. До 18 травня. І тільки стосується чоловіків. А далі, да, буде процедура, ти підтверджуєш, що ти на військовому обліку, і все, будь ласка, там отримуй свої консульські послуги, тут нема проблем. А от про вибори, да, треба думати, як їх проводити за кордоном, яка має бути процедура, щоб люди могли реалізувати своє право на вибір, на участь в українських виборах. До речі, це важливо. Тому що, наприклад, в Молдові, от там будуть восени вибори, референдум, там якраз молдовани, які живуть за кордоном, вони більш проєвропейські налаштовані. Ага. І вони дуже впливають на результати виборів в Молдові. Так що от, маленька Молдова, ну, молдаван менше, ніж українців за кордоном. Ну, і в цілому, і за кордоном. Тому їм легше, можливо, це було зробити. Але, тим не менш, от, організували голосування. Я думаю, що і нам треба вивчити цей досвід. І, можливо, розширити кількість консульських установ, або створювати спеціальні виборчі дільниці ну, в співпраці з місцевою владою в різних країнах ЄС для того, щоб забезпечити оце голосування. Так що, ні, проблем тут не буде в зв'язку з законом про мобілізацію, а от організаційно треба підготуватися, як проводити вибори за кордоном після того, як війна завершиться. Згоден з вами, дуже добре, що ми закінчуємо цю історію. Якраз, слухайте, ми попередили з вами майбутню паніку. Я вам скажу, як вона виникла. Ну, ні, це важливо. Дивіться, дійсно потрібно пропрацьовувати ці моменти з виборами. Вони будуть пропрацьовуватися, а потім будуть просочуватися інформація у ЗМІ. І окремі категорії людей будуть кричати про підготовку до виборів, про всю цю історію. А тут був так, уже ми зрозуміли, що та як. Дякую, дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Бережіться. Дякую, до побачення. Бачите, нашим телечам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.